Всім доброго дня! Ви на моєму авторському каналі Леся Подгурська «Прикраси і аксесуари». І сьогодні я вам покажу Ларімар. Я його привезла з Домінікани. Він лежав-лежав, чекав свого часу. Якось не випадало. Ну і, напевно, натхнення не було, тому що без натхнення ніяка творчість не просувається. Ось він так долежав свого часу, що прийшло натхнення, і я зробила два кольє, тому що я багато не привезла його, аж на два кольє. Одне зробила в сріблі, ну, фурнітура кольору срібла, а друге зробила в позолоті. І першим покажу вам в сріблі такий кулон. Дві такі овальні таблетки, намистини, як овальні. Круглі – це ларімар. Це говліт бірюзові. І бірюзового кольору перлини. Такі шапочки на намистини. Ось, бачите? Такі. Не всі різні. Тому що камінь такий цікавий. Ось таке кольє. Домінікана досить така цікава країна. І там є блакитний бурштин. Також привезла, ну це тільки в ювелірці для себе, комплект кулон і сережки. А з Ларімару там прикрас дуже багато різних, і кулончики, і сережки, і персінчики, і браслетики, і все, що хочеш. Я готові прикраси не купляла, тому що я їх сама можу зробити, тому я придбала тільки деталі. Ось. І друге кольє уже з таким кулончиком. Дизайн подібний. Але фурнітура інша, і складові також інші. Фурнітура вся преміум-класу, позолота 24 карати, такі намистини з цирконами, на беллі також циркони є, дві овальні намистини, а це є африканська бірюза. Мені колись подарували низочку, і також Оксана подарувала. І також вона лежала, лежала, лежала. І от сюди я її і пристосувала, тому що в тамте я дала ларімар, а сюди треба було теж щось дати подібне і цікаве. Тому таке вийшло кольє. Ці два кольє можна придбати. Під відео є посилання на магазин, там ви дізнаєтеся і ціну, і опис до тих кольє. Як я сказала, тільки два. Значить, відео закінчилося. Тільки два кольє. Всім гарного дня і до наступних відео.